Від чотирьох до десяти мільйонів загиблих за різними оцінками істориків. Трагедія, яка торкнулася мало не кожної другої родини в Україні. По всій країні згадували загиблих під час голодомору. Покласти символічні колоски і помолитися за душі загиблих до пам'ятника жертвам голодомору прийшли президент із дружиною. Геноцид був дуже ретельно спланований. Ним хотіли. Вирішити назавжди українське питання, яке століттями не давало спокою Росії, та відверто кажучи, і досі не дає, російсько більшовицька тиранія не в тому гасила той вогонь свободи, але він все одне жеврів. а той розгорався з новою силою. Історична відповідальність за голодомор. Лежить на Російській Федерації як право наступниці СРСР. І той злочин не має терміну давності. Росія знову, як і 100 років тому розгорнула агресію проти України, щоб повернути її назад в імперію. В Кремлі знову ненавидять і бояться вільної європейської України. Я точно знаю, вони не зможуть. Повернути назад колесо історії, Україна впевнено йде своїм шляхом.